одну кнопку на смартфоне или планшете. Мультискрин от Тенет. Хочешь удивлять ребенка и родителей? Перенося изображение со смартфона или планшета на экран телевизора. Мультискрин от Тенет. Забудь о пульте. Управляй всеми телевизорами и телеприставками в своем доме на любом расстоянии. Перешел в другую комнату. Забирай кино или передачу с собой на смартфоне. Каждый интересный момент с тобой. Вышел из дома, а любимая бабушка не может найти любимую передачу? Помоги ей. Теперь твоя суперсила – это мультискрин от Тенет. Управляй телевизором со своего смартфона или планшета на любом расстоянии. Подробнее про Тенет ТВ и услугу мультискрин на сайте tenet.tv или по телефону 730 53 30. Удобное цифровое телевидение Тенет ТВ. Перше в Україні. Національний рейтинг визнання «Топ 100 діти Україна». Якщо ваша дитина має значні досягнення в спорті або творчості, чудово співає, креативно малює, переможець олімпіад з фізики, хімії тощо, або просто кінозірка, то у вас є всі шанси стати номінантом першого всеукраїнського рейтингу визнання досягнень дітей «Топ 100 Kids». Першу сотню кращих з кращих ми дізнаємось вже 9 червня. Місто Одеса, концерт-хол «Сади перемоги». Надсилайте заявку прямо зараз. ukraine.top100@gmail.com Плюс 38 093 313 22 22. С 20 по 22 апреля на Морвокзале состоится главное событие года в индустрии торжеств – выставка и шоу-программа «Свадьба». На выставке представлены самые креативные ивент-агентства и организаторы праздников, банкетные залы, лучшие оформители и декораторы, свадебные платья и обручальные кольца, фотографы и видеографы, ведущие торжеств. Все три дня на сцене шоу-программы популярных артистов и музыкантов. Грандиозный розыгрыш «Свадьба в подарок» среди женихов и невест этого года. 20-22 апреля вас ждет незабываемая свадьба на Морвокзале. Квітня у мерії очільник Одеси Геннадій Труханов зустрівся із представниками ветеранських організацій з усієї України. Зустрівся, аби подякувати за здійснений ними безсмертний подвиг, завдяки якому ми сьогодні живемо. Мер Одеси зазначив, що сьогодні міська влада робить все можливе, аби зберегти цей подвиг у пам'яті молодого покоління. Сьогодні ми підтримуємо традиції, героїчні традиції. Нами проводиться дуже велика военно-патриотическая работа в школах. Мы рассказываем, почему? Потому что память человечества, любовь человечества, история невозможно забыть, переделать. Мы рассказываем, как это было, как сложно было. И как молодые ребята, чуть старше 15-16 лет, шли, бросались на амбразуры, брали в руки оружие, защищали свои города и очищали, вычищали нашу страну от тех мерзостей, которые посягнули на нашу службу. На зустрічі з ветеранами Геннадій Труханов наголосив, сьогодні бюджет Одеси є одним з найбільш соціально орієнтованих. Так, учасникам визволення оборони міста Одеси та учасникам параду перемоги щомісячно виплачується стипендія міського голови у розмірі 2000 гривень. Паралельно з державною виплатою до 9 травня передбачена і муніципальна виплата для всіх, хто брав участь у Другій світовій війні. Не лише для ветеранів, але й для дітей війни. Загальний об'єм цієї допомоги – 18,5 мільйонів гривень. Адже лише піклуючись про всіх громадян України, можна будувати її майбутнє. Ми єдині з вами в тому, що ми живемо в єдиному суверенному государстві, ім'я якого Україна, це наш великий общий дом, з заходу на восток, з юга на север. Ми всі єдині в тому, що, щоб зробити нашу країну процвітаючою. Робити її необхідно. Опираясь на опыт, на ваше знання, на ваш жизненный опыт и жизненный опыт.
Також очільник міста обговорив з ветеранами можливі напрямки роботи щодо збереження та вшанування пам'яті про перемогу у Другій світовій війні, аби та трагедія, яка сталася, ніколи знову не повторилась. Одеська національна академія харчових технологій шанує 10 квітня, день звільнення Одеси від фашистських загарбників, як найважливішу віху і в історії міста, і у своїй власній історії. Історію не можна переписати, невозможно змінити. Її можна тільки глибше знати і більше уважати, тому що історію писали конкретні люди, писали своєю кров'ю, писали своєю життю, захисники нашого славного міста, жителі во время окупації, воїни во время освобождения. За это все мы им очень благодарны. И в числе, кстати, воевавших, и, к сожалению, погибших, есть и сотрудники, и аспиранты, и студенты нашей академии. Війна пройшла через академію в буквальному сенсі. Навіть усю будівлю головного корпусу на канатній 112 прорізав ворожий снаряд, але не розірвався або застряг в підвальному машинному відділенні. 10 квітня в Онахт завжди починається з покладання квітів до пам'ятника воїнам-визволителям біля академії, які вдячні нащадки звели своїм героїчним попередникам. Війна пройшла через серця тих, хто навчає студентів сьогодні. Зараз, коли тільки розпочалися урочистості, я згадала про нашу співробітницю на кафедрі, і вона говорила, що, ви знаєте, ось коли питають, а який самий знаменний день у моєму житті, я чогось так себе спіймала на думці, що я не згадую ні день народження, я не згадую ні час свого весілля, навіть не народження дітей, я згадую день визволення Одеси. Святкування Дня визволення рідного міста в Одеській національній академії харчових технологій фактично проходило протягом тижня з 3 квітня. Академія прийняла участь у велораллі 100 кілометрів поясом слави, приуроченому до Дня визволення Одеси від фашистських загарбників. Потім в Онахт відбулася студентська конференція, присвячена Одесі героїчній. У студентів це завжди викликає великий інтерес. Вони самі готують інтересні доклади, знаходять інтересні факти історії нашого міста і знакомят своїх колег з цими історичними страничками нашої історії. Також в академії у цей час пройшли присвячені до урочистого дня спортивна естафета 907 метрів, адже саме 907 днів була окупована Одеса фашистами, і футбольний турнір від заходу до світанку, який вже став загальноміським, збирає багато різних команд міста. А саме 10 квітня у залі Онахт відбулося урочисте зібрання, присвячене 74-й річниці визволення рідного міста від фашистських загарбників, на якому студенти-викладачі вітали своїх ветеранів, а їх більше 200. Знає досконально корни, их потенциальные возможности. Это вселяет, особенно у молодого поколения, ту уверенность, без которой очень трудно прожить. Десятого квітня 2008 року в Одесі відкрився музей сучасного мистецтва. За перше десятиліття існування тут відбулось чимало яскравих подій в культурному житті міста: виставки, б'єнале, конференції. У музею з'явилась своя власна будівля. Його відвідало більш ніж 50 тисяч людей. Музей представляє мистецтво тільки одеситів з 1960-х років до сьогодення. Музей сучасного мистецтва Одеси – це одна з візитних карток нашого міста, культурної столиці країни, відзначив мер Геннадій Труханов, який привітав засновників та працівників музею з ювілеєм. Я дуже благодарен Риму Мараховському, який підтримує наших сучасників, молодих художників, причому у нього абсолютно правильно все організовано. Ну, во-первых, встановив прекрасний особняк, який довго час був в очень ужасном состоянии. И вообще с именем Вадима Марховского связано много в нашем городе. Якщо зазирнути в історію, це вже третя і доволі успішна спроба в нашому місті зафіксувати, зберегти, досліджувати творчість сучасних одеських художників. Перший музей відкрився в 20-х роках 20-го століття і проіснував близько 4 років. Вдруге, наприкінці століття, історію нового мистецтва Одеси писав приватний музей «Тірс». Мы считаем себя наследниками этого. Был музей Тирс.
который был создан двумя, вот у нас один учредитель, слегка сумасшедший, который рискнулся на это, а еще до этого было два, не менее сумасшедших, Георгий Котов и Семен Калика. Они сделали первый музей фирмы ТИРС. Он просуществовал 4 года, если я не ошибаюсь, 3 или 4, где-то так. Поэтому я с ужасом думал, где вот та граница, после которой надо волноваться, но сейчас уже не очень волнуюсь. Засновник музею сучасного мистецтва Одеси Вадим Мороховський відзначив, що серед планів на майбутнє головне – вижити. І він цьому буде всебічно сприяти. Сьогодні в времена кризису дуже складно. Культурі дуже складно, художникам дуже складно, музеям. И поэтому самая главная задача, чтобы ровно через 10 лет мы с вами смогли отметить 20-летие музея. И я как учредитель и, в общем, основатель этого музея сделаю все, чтобы мы через 10 лет смогли обсудить, что прошло за эти 10 лет. Музей жил, музей живет и будет жить. Ювілейна експозиція музею побудована таким чином, щоб відвідувачі могли повною мірою познайомитися з діяльністю музею по роках, починаючи з 2008-го. 10 залів музею – 10 великих етапів життя. Кожна зала представляє знакові твори, які поступали в колекцію музею і передають дух пошуків музейників, їхнє бачення сучасного мистецтва Одеси. З 12 по 15 квітня в Одесі пройдуть національні змагання з армреслінгу. За перемогу, зчепивши долоні, боротимуться близько 350 армспортсменів з 22 регіонів України. Примітно, що на цьому чемпіонаті також відберуть національну збірну країни з цього виду єдиноборств. Всі бажаючі подивитися на дійство можуть приходити в спортивний клуб номер 9 на Семинарські. Сьогодні армреслінг в Одеській області розвивається дуже активно. Так, в Ізмаїльському районі проходить турнір «Бессарабія Оупен». Щорічно тут на праву і ліву руку змагаються як спортсмени зі світовими іменами, так і початківці, юнаки і дівчата. З дитинства нам прививали цей вид спорту мої батьки, в частності мій батько. Потім пройшло якесь час, ми становились юношами, мужчинами, созрівали, зріли, боролись. И вот так в крови у нас отложился отпечаток, в принципе, надолго именно армспорта. Отца не стало, к сожалению, в 2008 году. Это немножко предыстория Бессарабии Open. В 2009 году мы уже сделали в его память турнир на Измаильщине, то есть в селе Каланчак, откуда мы родом. Ребятам очень понравилось. Мы провели очень хорошие соревнования, потому что до этого были соревнования, ну, обычные соревнования каждый год, там районные. А тут была массовость, была зрелищность, то есть нам очень понравилось, и мы из года в год начали проводить эти соревнования.